Юна українка, співачка Христина Соловій досі не виказувала намірів узяти участь у нацвідборі. Хоча всі її шанувальники були б у захваті від такого рішення. Ми бачили, як Дніпро зустрічав Христину на концерті 12 листопада. І це неймовірно надихає. Як тобі сказати, без тебе не можу спати. У Дніпрі Христину Соловій люблять особливо, ніжно та водночас міцно, масово та ревниво індивідуально. Кожен, хто стоїть у черзі до Палацу культури, не просто прагне потрапити на омріяний концерт. Христина Соловій з тих виконавець, до яких не йдуть випадкові люди. Усі налаштували свої душевні регістри саме на неї. Тож у кожного тут своя Христина. Співоча лемкиня зараз у великому турі Україною. Він триває з 2016 року, охопив уже 7 фестивалів, 13 міст і незліченну кількість слухачів. Гастролі мають символічну назву «Жива вода». Так називається альбом Христини, що його спродюсував Славко Вакарчук. Він записаний у 2015 році та ще не надокучив публіці. На стадії народження і друга платівка. Вона буде неодмінно, але повідомляти про дати не квапиться ані співачка, ані її менеджмент. Головне, що відомо, він буде зовсім іншим. Нове звучання, нові тексти, нова Христина. А поки що Христина Соловій у Дніпрі згуртовує жіноцтво, дівоцтво ще до свого виходу на сцену. Чи не кожна шанувальниця тепер матиме фото в образі улюблениці? Роздавати віночки а-ля Христина – дуже вдале проморішення. Але приваблюють людей, звісно, не тільки і не стільки зовнішні принади співачки. А ще зовнішньою душою, яка вона в неї щира і добра, світла. Ну, світла людина. Ми поруч з нею, поряд з нею також, ми в тій строї, тому що ми теж такі, як і вона. У мене донька співає. Ще душевні пісні нам, мабуть, близькі дуже. Дуже вона симпатична, красива, але дуже талановита співачка, дуже гарний голос і щирі пісні. Я коли згадую свої перші концерти, то відразу в мене в пам'яті виникає найкращий концерт у місті Дніпро минулого року, точніше, ближче навесні. Найкращий. Найкращі люди, які просто дуже світлі і щасливі. Хоча ваше місто дуже суворе зовні. Я спочатку навіть трошки налякалась, але це такий природній баланс. Де сіре місто, там завжди найяскравіші, найсвітліші і найрадісніші люди. До речі, Христина не має звички однаково зізнаватися в любові публіці кожного міста. Тож її ласкавість саме до Дніпра так само щира, як і її пісні. Дівчина зазначає, в рідному Львові публіка набагато спокійніша, ніж у нас. А тут ніби спеціальна емоційна бомба щоразу розривається. Новим альбомом, повторює Христина, вона здивує. Тож варто емоційну вибухівку тримати про запас. Але публіка закохана тут і тепер. Вона готова ще і ще слухати про Гамерицький край, Під облачком і Янчика.